Вашого блаженства, за кілька днів виповнюється рік, як ви стали предстоятелем Української православної церкви. Спробуйте зараз повернутися у минуле на один рік і відтворити свої відчуття у ті миті. Що ви відчували, які були настрої в церкві у вас особисто, і що змінилося за цей рік? Дійсно, вже пройшов рік з того часу, як мене грішного обрали на послушанні предстоятеля Української православної церкви. Час був складний, і відчуття, які я мав у своїй душі, були також складними, тому що була війна, не було спокою, лилася кров. І, звичайно, що перші думки були спрямовані до того, як би що зробити, щоб це все припинилося, щоб люди не вбивали один одного. І цей рік був саме пройдений під таким грифом, як мир, випросити у Бога мир на нашу землю. Я думаю, що ми в якійсь певній мірі досягнули бажаного, тому що активність, напруженість зменшилась, але, на жаль, ще повного спокою ще немає. Легше запалити, чим загасити. І гаситься намного складніше, це ми всі розуміємо. Але ми все рівно плекаємо надію, що припиниться ворожнеча між людьми, припиниться війна, переспиниться проливатися людська кров і запанує мир на нашій українській землі. За минулий рік приходилося багато відвідувати різних єпархій, близько 20 єпархій відвідав, зустрічалися з людьми, і всі люди хочуть миру. Я ще ні одної людини не зустрів, яка б сказала, хочу війни. Особливо матері, яких діти служать в зоні конфлікту, і особливо тих, у яких діти вбиті, загинули, я їх не можу навіть тішити. Я говорю якісь слова, що мені Бог кладе на душу, але я бачу, що ці слова для них є недостатніми. Мама загубила сина. І багатьох таких матерів я зустрів, і я ще раз переконався, що люди хочуть миру. Хочуть, щоб був мир, і щоб в мирі ми вирішували всі проблеми, які ми зустрічаємо в своєму буденному житті. З тих викликів, з якими ви зіткнулися минулого року, що, вам здається, вам вдалося подолати, і які лишаються найбільш актуальними саме зараз? Сказати, що щось я подолав до кінця, то трудно сказати, тому що ця боротьба з своїми недоліками, з ворогом людського спасіння, дьяволом, навічна боротьба. І є моменти, коли ми маємо успіх, є моменти, коли вони нас долають, ці спокуси або дьявол. Цей рік у нас головне було молитва за мир. Ми молилися як могли, просили Бога як могли, скрізь, у всякому місці, на всякому богослужінні і приватних молитвах. Я думаю, що в цьому ми мали саме велике, що ми мали у цьому певний успіх. І я думаю, що Бог допоможе нам, вислухає нас і допоможе нам, щоб ми жили в мирі, в злагоді, любові один до одного. На протязі цих важких часів, як вам здається, церква зросла, зміцніла чи навпаки втратила і зменшилася? Спокуса церква зміцнюється. Сказати в кількісному вимірі мені трудно, ми ніколи не рахуємо. Я бачу, що у нас людей збільшились в церкві, не зменшились, збільшились. Хоча десь прогнозують, говорять, що ви загубите людей. Я бачу, що навпаки, люди більше прийшли до церкви. Але ми стали кращими якісно. Це я можу сказати впевнено, тому що стала більш щира молитва, коли спокій, є вся благає, що потрібно людині для життя, людина завжди розслабляється від цього. А коли якісь спокуси є, такі випробування, то в випробуванні людина напружується і зростає духовно, і зміцнюється в цій боротьбі. Так що я думаю, що церква якісно
покращилися. Ми, як віряни, не можемо не помічати, що тривають агресивні дії певних кол проти Української православної церкви. І нам боляче це бачити. Скажіть, як церква відповідатиме на цю агресію, як нам, простим людям, простим вірянам, мобілізуватися, що нам зробити, аби це припинилося? Я думаю, що ми повинні дивитися на агресію окремих осіб або окремих груп людей. Ми повинні робити свою справу. А відношення до ворогів нас, до ворогів церкви, Господь сказав: любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто вас проклинає, моліться за тих, хто вас обіжає. І ми так робимо. Ми всіх любимо, і любящих нас, і ненавидящих нас. І всім бажаємо добра.